Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно. І коли є кураж. Я на полі не сам. Динамо Київ та Вібет Юкрейн. Об'єднані футболом. Разом сильніші. Шановні друзі, усім вітання з ютуб-каналу «В Динамо», де ми продовжуємо розповідати про наших футболістів не лише як про професійних спортсменів, але як про звичайних людей, що багато на чому знаються. Сьогоднішній наш гість, про нього досить мало ви знайдете в інтернеті. Він не часто дає інтерв'ю, але сьогодні погодився виділити час та поспілкуватися з вами. Свої запитання ви можете ставити в нашому онлайн-чаті під час прямої трансляції. У другій половині ефіру ми їх обов'язково зачитаємо. Якщо вболіваєте за «Динамо», якщо хочете бачити якомога більше контенту із лав улюбленої команди, то обов'язково підписуйтесь на ютуб-канал «В Динамо», де ми показуємо багато цікавого контенту. Наша невеличка мета – це 12 тисяч підписників. Ми наближаємось до неї, тому не забудьте підписатися та поставити лайк цій трансляції. Хочу нагадати, що в чаті трансляції закріплений коментар із бонусом від Кості Вівчаренка та нашого офіційного партнера компанії «Вібет» – 2,5 тисяч гривень. Тож переходьте за лінком та забирайте свій бонус. Ну що, а ми починаємо. Костя, я дуже радий, що ти приєднався сьогодні до нас. Як твої справи? Все добре, дякую за запрошення. Дуже радий бути тут. Що б хотів сам розповісти сьогодні нам? Якісь моменти з життя або просто поспілкуватися? То, напевно, поспілкуватися про щось цікаве, про, напевно, розповісти про своє життя, де виріс, коли почав. У тебе була якась мета, коли ти їхав на цю трансляцію, що можна говорити, що не можна говорити? Чи сьогодні ми можемо розповідати про все без табу? Ну, звісно, є моменти, які не можна казати, розповідати. Тому, але я сподіваюся, буде дуже цікаве спілкування в нас. Тому. Я теж на це сподіваюся, і до цього, я думаю, під'єднаються наші вболівальники, які будуть задавати, ставити цікаві запитання. Зараз складно підібрати час, тому що у команди по два тренування, по два матчі на тиждень, кожен день тренування, працюємо майже без вихідних. Як було важко знайти оцей час, щоб зустрітися? Ну так, звісно, тут ти не встигаєш відновлюватися, але на цю зустріч є час, тому це була не проблема. Це досить приємно. Костянтин Вівчаренко народився 10 червня 2022 року в Одесі. Це місто, по суті, найпопулярніше в «Динамо Київ». Шепелєв, Супряга, Бущан, Вівчаренко, Кабаєв. Що знаєш ти про це місто з того, що не знаємо ми? Це, ну, місто Одеса, це, напевно, усі знають, тому що це дуже велике курортне місто з історією, так, місто-герой Одеса, навіть є пам'ятник 10 апреля, визволення від загарнофашистських окупантів, так, тому це популярне дуже місто. У вас є в Динамо одеська тусовка, якась група чисто одеситів, де ви спілкуєтеся? Чи такого, в принципі, це не є важливо? Ні, такого немає, але дуже багато одеситів, да, в команді, і дуже добре спілкуємось між собою. Одеська, ну, ти маєш справжнє от українське прізвище, воно розповсюджене на Одещині, Вівчаренко. Чи знаєш ти походження цього прізвища? Ні, на жаль, не знаю. А ми дізналися, наша редакція виявила, цей Вівчаренко має українське походження, має глибокий сенс. Цю назву можна перекласти як той, хто живе на краю або живе на околиці. Вівчаренко – це не просто ім'я, а відображення особливості національності та історії. Відомо, що носій цього прізвища зазвичай пов'язаний з ремеслом чи землеробством. Ти знав щось про це? Ні, не знав, навіть не знав, що така є інформація, тому це приємно таке чути. А у тебе от родина пов'язана саме з цим, з землеробством, з ремеслом, цим, про те, що ми зараз говорили? Та ні, але, напевно, бабусі, дідусі, так від мами не чув цього.
Хто найвідоміший динамовець з Одеси? От, кого можеш назвати? Ну, тут думати не треба. Це, напевно, Ігор Беланов, володар золотого м'яча. Це людина, на яку рівняються усі одесити, футболісти, спортсмени. Дуже легендарна людина, тому не треба зайвих слів. Пропоную зіграти в невеличкий одеський квіз. Я називаю тобі цікаві факти про твоє рідне місто, а ти кажеш, це фейк чи це правда? Угу. Перше. А якщо я сам не знаю? Ну, так і кажеш. Перший факт. В Одесі є вулиця, названа на честь міста-побратима Генуї. А в італійській Генуї, в свою чергу, є вулиця, яка називається на честь Одеси. Віа Одеса. Це правда чи фейк? Ну, я знаю, що в Одесі є генуєйська вулиця, так. Тому це правда. Це правда, абсолютно вірно. Другий факт. В Одесі є колоритний морський ресторан, де тобі не дають меню, а приносять поїсти те, що вважають за потрібне. Якщо клієнту сподобалось, він платить за страву. Якщо ні, йде з нього. Заклад популярний настільки, що столики в нього бронюються за декілька днів. Це правда чи фейк? Ну, це фейк, я не чув такого. Це ти правий, абсолютно маєш рацію, це фейк. Третій факт. Багато людей знають, що цю фразу, багато людей знають цю фразу та використовують її досі. Проте народилась вона саме в Одесі. Раніше в Одесі були фонтани з питною водою. Проте пізніше на ринках почали подавати нефільтровану воду та використовували цю фразу для пошуку клієнтів. Це правда чи ні? Фейк, скажу, напевно. Не фонтан, да. Фраза не фонтан, це фейк? Ну, напевно, да. Це правда. Це правда? Це правда, да. Четвертий факт. Місто Одеса, третє в світі, по вилові тюльки тільки після норвежського регіону Фьорди та нідерландського Роттердаму. У 2022 році британська видання The Times навіть назвала Одесу історичною батьківщиною тюльки. Ну так, це правда. Це фейк. Фейк? Фейк. Ну, він не третій, може, найпопулярніший. Ну, я, напевно, Одеса, це не, ну, в Україні так точно не в Україні точно, да. Йдемо далі. Майже по всій Одесі машини їздять правостороннім рухом. Однак на кількох вулицях діють лівосторонні правила дорожнього руху. Це правда чи ні? Ні, фейк. Це правда. Я щось взагалі не знаю. Лівосторонній рух є на бульварі, не скажу зараз якому. Та ще одна вулиця, от, справді дві вулиці, які... Ну, напевно, я дуже довго не був в Одесі, тому... Бо мало я не їздив по лівій полосі, тому... Просто скажи, що ти по Одесі переміщаєшся маршрутками, трамваєм. Ну, раніше так, звісно, переміщався автобусами, маршрутками, тому... Це правда, що в одеських маршрутках ти платиш не на початку, а вже в кінці проїзду? Так, ти коли я навіть з дідусем працював на маршрутці, тому так, ти коли виходиш, ти там за хвилину там кажеш, на якій вулиці, і передаєш кошти. Стой. Ти сказав, з дідусем працював на маршрутці? Так. Ти кондуктором-контролером був? Так. Це... Я розраховував людей. Клас. Це вже під час кар'єри в Динамо? Ні, звісно, ні. Напевно, коли мені було десь років 10 чи... Клас. 11, так. Ну, якби не футболіст, то я тебе не питаю, яка була в тебе професія. На Люздорфській вулиці. Не думав про це. Добре, йдемо далі. Фейк чи правда? Перші козацькі січі будувалися саме на території сучасної Одеської області. В честь цього козаки навіть вигадали зачіску, яку згодом назвали оселедцем. Фейк. Це фейк, абсолютно вірно. Наступне. Чи правда, що другий рейс «Титаніка» мав прослідувати маршрутом Нью-Йорк-Стамбул-Одеса-Ліверпуль? Це фейк. Це фейк, так. Трошки чорного гумору, да? Наступний, останній факт. Одеська бруківка є справжньою історичною спадщиною. Кожен камінь був доставлений з Неаполя з-під Везувію. На вулицях Пушкінська та Дербасівська досі зберігається ця плитка. Ну, якщо ти так серйозно кажеш, то це, може, правда. Я сам себе видав. Да. Це правда. Ну, ти непогано знаєш Одесу. Більшість відповідей – це правильно, тому дуже добре. Яке було взагалі дитинство в тебе в Одесі? Розкажи щось про свою родину, про свою сім'ю. Хто тобою займався в дитинстві більше часу? Хто виховував? Як виховував? Ну, напевно, це вихованням займалась мама. Тому що, як у більшості знайомих і друзів, тато моряк з Одеси, більшість людей моряків в Одесі, тому
Дуже довго тато не було вдома, по 5-6 місяців. І мама кожен день була зі мною, і, напевно, вона приклала руку до мого виховання. Це, батько сенсі, моряк дальнього плавання? Так, так, от, так. Він по всьому світу, по океанам, тому... Чи не мріяв ти піти в дитинстві далекому по його стопах, подивитися світ таким образом? Ні, навіть не думав, тому що в мене фобія, я не знаю чого. Я хотів з Одеси, але я дуже боюсь, знаєш, штормів. А серйозно? Да, серйозно. Я, ну... Тебе мутить чи просто? Це страх просто. Це просто страх, і тому я дуже не хотів йти по стопах тата. Прикольно, цікава історія. Перші от відчуття, коли ти почав займатися футболом, ти це сприймав як хобі, чи це вже був твій омріяний шлях? Ну, напевно, це було як хобі, тому що я почав займатися спершу плаванням. Угу. Ну, для здоров'я це добре, і щоб вирости так, ріст, тому... А так я йшов на плавання і бачив, що хлопці бігають за м'ячем, і кажемо матусі, може ми теж запишемось. І так якось пішло. І... Але я навіть не думав, що дійду до такого рівня. До якого? Ну, грати ще зараз в Динамо. Скажи, будь ласка, чи в тебе були якісь покарання за те, що... Ну, давай так говорити. Якщо ти займався футболом з дитинства, то це було дуже важко поєднувати з навчанням у школі. І багато хлопців, що були тут перед тобою, розповідали про те, що їх навіть наказували, сварили футболом, не давали там можливості піти на тренування, поки не вивчив всі уроки, не виправиш оцінку. Це таке було в тебе? Так, звісно, звісно. В мене мама дуже така строга до цього була. Тому, коли там якась була погана оцінка, то я не ходив на тренування. А як ти взагалі навчався? Коли був в Одесі, добре. Це який середній бал ти? В атестаті, ну, якщо можна. 10-9. Серйозно? Да. Прикольно. Це круто, це круто. Який улюблений, в принципі, предмет був? Що давалось легко тобі, що давалось дуже важко? Ну, в Одесі я був до 6 класу. Напевно, географія. Це найкраще? Ну, як найкраще? Те, що краще йшло. Mm. Ну, фізика там ще не було, математика нормально. Мені розповідали, що в той час, в дитинстві, коли ти почав займатися футболом, Вівчаренко міг опинитися в Динамо, Шахтарі, Дніпрі, навіть клубах закордонних. Це правда? І якщо так, то чому обрав саме Київ? Ну, правда тільки по Шахтарю і Динамо. По іншому нічого не можу сказати, бо цього я не знаю. Тобто були дві пропозиції, так? Да? Так, і була перша пропозиція з Шахтаря. Так. Я коли грав в Одесі за рік старше хлопців, в кінці травня вони подзвонили мамі. І кажуть, ми хочемо, щоб Кося приїхав до нас на огляд, щоб ми переглянули його на тиждень. Але, знаєш, було таке відчуття, що щось тримало. От щось тримало, і не було якогось такого бажання їхати в Шахтар. І потім, може, десь через місяць дзвонить Динамо і каже, ми забираємо Костю без перегляду, і він буде в нас за 2001 чи 2002 рік, за який він вибере. І ми зібралися усією родиною і одноголосно сказали так. Хто б міг подумати, да, що от те рішення в дитинстві вплине настільки на твоє життя? Так. А чому ти от вирішив? У тебе була більш футбольна така любов до Динамо, чи це просто не хотілося на той момент їхати з дому? Ну, Динамо – це бренд, це великий клуб з історією в Україні, тому якось душа лягла до Динамо. В якому році ти опинився в Динамо? Це був 2016 рік. Мені було 13 років. Так. Ти один переїхав чи з батьками?
Ні, я переїхав один на Салютну, на Нивки, в академію, коли ми почали грати в U14 у Фалу. І там жив. Важко було без батьків от в такому віці? Напевно, так. Перші півроку було важко. Угу. Морально, тому що ти завжди був з батьками, сім'єю, а тут це нове місце для тебе, якесь нове, тому було важко, да. Перерахуй три людини, які грали до тебе під другим номером в «Динамо». Зможеш це зробити? Да. Це Лужний. Так. Це Даніла Сілова. Так. І це Хацкевич. Кажуть, що твоє хобі – це теніс. Це правда? Так. Я люблю грати. Я не сильно там дивлюсь, але я люблю грати в нього. І коли є вільний час, я зі знайомим їздимо і граємо в теніс. Чи хто зараз в топі от для тебе, якщо ти дивишся теніс, звичайно? Я дуже рідко дивлюсь теніс. Роджер Федерер для мене це топ. А з українських тенісистів можеш когось виділити? Мабуть, Еліна Світоліна, так. Пропоную зіграти невеличку гру від нашого партнера компанії VBET. Вони пропонують скласти тобі ідеального гравця для київського «Динамо». Угу. Я називаю тобі характеристику, а ти кажеш, хто кращий у складі киян по цьому параметру. Права нога. Права нога. Всі хороші. А хто найкращий, на твій погляд? Коля Шапаренко. Ліва нога. Андрій Ярмоленко. Удар головою. Денис Попов. Швидкість. От тут два. І Назік, Волошин, і Каба дуже, дуже швидко бігають. Когось одного? Одного. Не знаю. Пускай це буде Каба. Каба. А ти ж, у тебе ж теж непогана швидкість, не хотів себе назвати? Та ні, але він швидше. Психологія. Психологія. Жора Бущан. Техніка. Андрій Ярмоленко. Витривалість. Тимчик. Розум. Буяльський. Самовіддача. Макс Дячук. Цікаво. Зріст. Ідеальний зріст для футболіста, як на тебе. У кого? Це не знаю. Та всі одного зросту. Да ладно. Ну так, серед польових гравців Коля Шапаренко, який там метр. 80 чимось. Ну, статура, тобто тілосложення, можна так сказати. Брага. Брага. І зачіска. Зачіска. Дуже важливий параметр для футболіста. Хто за зачіскою? Беніто. Да ні, самба. Самба? Якась незвична в нього. Незвична. Отже, для тебе ідеальний футболіст, дорогі друзі, це правоногий Коля Шапаренко, лівоногий Ярмоленко, удар головою цього футболіста від Дениса Попова, швидкість Влада Кабаєва, психологія Георгія Бущина, техніка Андрія Ярмоленка, витривалість Олександра Тимчика, розум Буяльського, самовіддача Дячука, зріст Шапаренка, статура Брашка та зачіска Самби Діалу. Якщо у нас дизайнери будуть робити якусь відеонарізку, можна щось придумати з цього приводу, як це буде цікаво виглядати. Ми знаємо, що ти цікавишся культурою України, історією. Твої друзі з команди розповідали, що ти непогано шариш географію, про те, що ти вже казав. Скажи мені, яка твоя улюблена історична постать в українській історії або культурі? Може бути, це актор, співак, не знаю. Найвидатніший українець для тебе? Найвидатніший Тарас Шевченко, напевно. Тарас Шевченко. Багато читав в дитинстві його творів? Ні, тому що я з дитинства ненавиджу читати взагалі.
Це як, я не знаю чому, але взагалі не. Мене дуже сильно заставляли. Читати я не любив. От побігати в футбол, да, а читати ні. Зрозуміло. Тоді будемо пропонувати тобі невеличкий квіз на знання України, її культури, історії, географії також. І спорту, звичайно. Це 10 запитань. Перше з них таке. Це місто називають першою столицею України. Харків. Правильно. Яка площа України? Є 4 варіанти відповіді. 678 500 кілометрів квадратних, 603 628 квадратних кілометрів, 887 453 квадратних кілометри, 562 012 квадратних кілометрів. Україна, де багато країн. 678 тисяч, 603, 887 або 562. Це ми округлили, так би мовити. Ну, напевно, це... Другий чи перший? То другий чи перший? Другий, пускай буде. Це абсолютно правильно відповідь. 603 628 квадратних кілометрів. Назви авторів Державного гімну України. Чубинський та Вербицький. Браво. Хто написав Енеїду Котляревського? Ну, напевно, Іван Котляревський. Браво. А не проведеш мене, друга. Красень. Хорошо, якщо без жартів, видатний український роман Тигролови. Хто написав? Тигролове? Є, я знав, що буде якась правильна відповідь. Не пам'ятаю. Іван Багряний. Назви 5 видатних одеситів. Ігор Біланов? Так. Леонід Боряк? 2. Михайло Жванецький? Так. Це 3. Анна Ахматова? Так. Але відео з Януковичем, коли він каже Анна Ахметова. Так, да, було, таке було. Але ми то знаємо, як правильно називати. Так, так, так. І так. Хто у нас? Це 4. Це треба 5-го. Давай називаємо ще Жору Бучана. Топ. Жору Бучан видатний одесит. Чому ні? Назви 5 українських олімпійських чемпіонів. Жан Беленюк. Так. Володимир Кличко. Так. Олександр Русик. 3. Лілія Подкопаєва. 4. Та Верняєв, так? Правильно, да, абсолютно вірно. 5 олімпійських чемпіонів. Ти готувався, чи що? Я не розумію. Ну, знаю наших олімпійських чемпіонів. Колег, так би мовити, по цеху. Мало не кожен українець знає рецепт борщу. Назви його. Картошка. Так. Буряк, саме головне. А давай, може, поетапно розкажеш, що от як ти готуєш борщ, наприклад? Як я не його... готую борщ. Ніколи не готував? Я ні. Цим завжди робила бабуся. Дуже смачно. Давай абстрагувати. Давай так, просто теоретично, паралельна реальність. Ти підходиш до плити, щоб приготувати борщ. У тебе немає ні інтернету, нічого. Як ти це будеш робити? От подієво. Пам'ятати, що їв? Що? Коли куштував борщ? Так. Що було, які інгредієнти були? Так. Тому це картошка. А що з нею робимо? Почистити треба її. Так. Буряк нарізати. Так. Закинути теж. Так. Що потім там в нас йде? Закинути куди? Воду. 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 Ну ми кип'ятимо. Кип'яток, так, да, так, да, так, да. Так. Потім що зробити? Посолити, поперчити. Так. Головний забув про буряк. Не Леонід, а просто буряк. Нарізати його? Ну, треба щось теж з ним зробити. Це туди кинути, мабуть. Кинути в кастрюлю? Ну, да. А, ну, я прям бачу це відео в тіктоці зараз, як ми з тобою тут два повара зібралися. Да, то ну, краще не підходити до плити. Ладно, будемо думати, що ти відповів правильно це запитання. В принципі, рецепт ти знаєш. Де народився Тарас Григорович Шевченко? На Черкащині. Правильно. Останнє запитання. Назви першого чемпіона Незалежної України в футболі. В футболі? Так. Да, перший український незалежний чемпіон.
Яка команда мається на увазі? Динамо Київ? Ні. Ми в фіналі тоді програли Сімферопольській Таврії. Таврія чемпіон? Да, Таврія була в Україні, лише три команди були чемпіонами під час незалежності. Це Таврія, перший чемпіон України, Динамо Київ і Донецький Шахтар. Угу. Не знав? Прикольно. Ну, може чув, але не пам'ятаю. Ще одна гра від нашого партнера компанії VBET. Невеличкий квіз на те, як ти знаєш власний колектив. Хто вищий, Бущан чи Нещерет? Бущан. Правильно. Хто молодший, Дубінчак чи Тимчик? Дубінчак. Правильно. Хто більше забив м'ячів, Кабаєв чи Брашко? Цього сезону? Взагалі, за Динамо. Ну, за першу команду. Брашко. Це правильно. Хто більше віддав асистів, Буяльський чи Ванат? Буяльський. Це правильно, 5 асистів. Хто зіграв більше матчів, Попов чи Сирота? Попов. Правильно. Хто має більше підписників в соцмережах? Андрій Ярмоленко чи Беніто? А, Беніто, так. Беніто? Я в нього, зайшов в нього там 500 тисяч. Так, 498 тисяч підписників. 500 тисяч. У Ярмоленка 358. Популярно. Да. Поговоримо про збірни. Попереду гаряче літо для українських збірних. Хотів би потрапити на Євро? Звісно. Чи на Олімпіаду більше? От що для тебе? Ну, напевно, Євро важливіше, але не потрібно розділяти Євро і Олімпіаду. Це обидва важливі турніри, де Україна потрібна дуже гарно виступити, тому, але спершу йде Євро, і тому, звісно, хочеться потрапити туди. Але треба багато працювати і добре грати. Я так розумію, що ми можемо говорити про розвиток українського футболу навіть під час повномасштабної війни з Росією. Якщо говорити про те, що усі збірні, усіх вікових категорій, в принципі, впоралися зі своїми завданнями та вийшли на фінальний етап чемпіонатів. Ну, напевно, так, тому що багато іноземців повід'їжджали, коли почалась війна, і багато наших молодих футболістів, яким дали шанс, і вони ним хтось скористувався, хтось ні. Але, звісно, багато дуже зараз наших молодих. А якщо говорити більш конкретно, от взяти київське «Динамо», для нас це плюс чи мінус те, що легіонери не приїжджають? З одного боку розвиваються українські футболісти, з іншого боку легіонерів запрошують, щоб посилювати певні позиції. Як ти вважаєш, це плюс чи мінус більше? Ну, звісно, для нас, як молодих футболістів, українців, це плюс. Тому що раніше дуже-дуже важко було потрапити в «Динамо», в основну команду, тому що було багато легіонерів, так? Але зараз ти повинен це доказувати, показувати, що ти гідний грати в «Динамо» в основному складі. Я от пам'ятаю момент з зимових зборів у Туреччині, коли «Динамо» під керівництвом Олександра Шовковського на черговому тренуванні бігала тест Купера. І цікавий момент, що до фіналу дійшли дві людини – це ти і Влад Дубінчак, конкурент по позиції. У тебе дуже здорова конкуренція, і ми не можемо навіть, я думаю, сказати певною мірою, хто є основним гравцем «Динамо Київ» – Ювчаренко чи Дубінчак. Як ти от ставишся до того, що у тебе такий серйозний конкурент на цій позиції? Та добре ставлюсь, тому що це круто, коли в тебе є здорова конкуренція. І Влад, і я тренуємось, показуємо свої найкращі якості, допомагаємо команді здобувати перемогу в кожній грі. А тренерський штаб вже вирішує, хто буде грати. Тому, звісно, для «Динамо» це великий плюс. Як от складаються відношення в колективі через те, що є певні конкуренти по позиціях, чи немає там якихось, так би мовити, недослів'я з цього приводу, чи нормальна атмосфера в колективі? Та, звісно, нормальна атмосфера, тому що ми ж робимо одну справу, нам же потрібне чемпіонство, одна мета для нас, тому, напевно,
не повинно бути яких образ. Ти був нещодавно у таборі головної національної збірної України під керівництвом Сергія Риброва. По суті, познайомився з багатьма футболістами, які вже мають крутий європейський досвід. От розкажи про ці декілька днів у таборі національної збірної, як ти запам'ятав їх? Ну, емоції переповнили, якщо чесно, тому що якось це неочікувано було поїхати до табору національної, хоч і на пару днів, але це досвід тренуватися там Зінченка, да, там, приклад, і який був тоді, багато легіонерів не було. І, звісно, хочеться туди ще раз приїжджати. Це дуже класний там колектив, атмосфера, усе топ. Розкажи, от як тебе сприйняли ці лідери колективу, що приїхав з англійської прем'єр-ліги, з чемпіонату Іспанії? Як та класно, тебе? Вони дуже прості хлопці, тому не було якогось там, там от такі зв'язки, да, як то кажуть, взагалі нема такого. Дуже класний колектив, атмосфера прекрасна. Тому... Ти встиг поспілкуватися, може, з Зінченком, з Єрчуком, з Малиновським? Ні. Так вітався і все. Був тільки з легіонерів Зінченка. На той момент? На той момент, так, так, так. От яким ти його бачив, коли прийшов в колектив? Як він відрізнявся трохи від решти футболістів? Чи це була от частина колективу, в принципі? Ну... Відрізнявся грою, ну, дуже класний футболіст, тому, а так взагалі, скажеш, що він там якась звізда. До всіх однакове ставлення, дуже проста людина. Не було такого розстроювання у тебе, коли їхав з табору національної команди, що все ж таки хотілося б залишитися, можливо, чи не розстроївся? Ні, але хочеться повернутися. Що ти для цього потрібно робити, окрім того, щоб постійно грати? Ти бачиш, от у тебе є якийсь план, як повернутися до національної збірної? Ми можемо вже говорити повернутися до національної збірної. Тренуватися, робити все можливе від себе, а там тренерський штаб вже буде бачити по грі, тому я буду робити все від себе можливе. Запитання від наших вболівальників. Скільки років Костянтин перейшов у «Динамо»? Ти казав, наче, так, у 13 років. Як воно, коли багато трудився, а зараз граєш у найкращому клубі країни? Круто. як воно трудився? Питання від вболівальника. Як воно? Тобто, багато трудився, а зараз граєш. От, яке відчуття з цього приводу? Та класні емоції. Ти трудишся, знаєш, заради чого. Буває таке, що от прокидаєшся посеред ночі, блін, я футболіст «Динамо» Київ. Ну, посеред ночі нема такого. Але так є, звісно. Касяна, дізнаються тебе? Пізнають на вулиці? Та ні, якщо чесно, то дуже рідко. Можеш кепочку поки не одягати, ну, да, так? Ну так, чому, не, це запитання від болівальника не моє, чому не пройшли в Лігу чемпіонів? Я на вас ставив. Ми теж на себе ставили, але це футбол, це гра. Ну, ми не грали в кваліфікації Ліги чемпіонів цього сезону, тому... Ну, але я думаю, що це треба виправляти. Він дуже добре знає футбол, слідкує за «Динамо». Мабуть. Як впоратися зі спадом? Як перед матчем не хвилюватися? Що ви для цього робите? Ну, хвилювання, воно завжди буде. Але коли виходиш на поле, воно згасає, і ти почуваєшся впевнено з кожною хвилиною. У тебе є якісь традиції перед виходом на поле? Можливо, якусь буцу зав'язуєш першою, чи якоюсь ногою на поле ступаєш? Правою ногою заходжу на поле. А чому так? Як... Це не знаю. Так ось якось почав, виграли раз, два, три, і так і це як привичка вже стала. Я пам'ятаю, ми з тобою певний час сиділи в автобусі поруч. І я сидів біля віконечка, ти сидів у проході, а потім ми з тобою помінялися, тому що ти багато... Чи то, я не пам'ятаю, не грав чи не забивав у той час? Чому ти так, вирішив... Так, ми на зборах були, сиділи разом, і перед кваліфікацією Ліги чемпіонів помінялися.
І тоді в другій грі з Фенербахче вийшов і гольовий дав, да. А потім ще з штурму забив. Після цього ти вже сидів тільки біля вікна. Да, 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 це да. Залишилося зараз? Ти там і сидиш? Ні, зараз я знову помінявся містами. А з ким ти зараз в автобусі? Влад Супряга. А чому, чому ти вирішив знову пересісти? Ну, до нього, до нього там сидів Кахім. Ага. Не знаю, там комфортніше. Є ноги куди витягти. Да, так, так. Питання до тебе, Костянтине. Плануєте робити собі тату? Якщо так, то яке? Ні, не думав ще якесь робити тату. Є дві тату, тому зараз ні, немає такого. Які у тебе, що зображено? Ну, це буква В, це літера моєї сестри. Вібет. Це Валерія. Тому і м'ячик. М'ячик. З асоціації з футболом, так. Друзі, якщо вже у Костянтина Вівчаренка татуювання з літерою В, то я хочу вам нагадати, що в закріпленому коментарі на вас чекає бонус до 2,5 тисяч гривень. Переходьте та забирайте цей подарунок від Кості та Вібет. Вібет та Динамо Київ разом сильніше. Також, якщо вам подобається це інтерв'ю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, як ми вже говорили перед початком ефіру. А наша ціль – це 12 тисяч підписників. Я чомусь впевнений, що після завершення цього ефіру ми впораємося з цією задачею. Йдемо далі. Наступне запитання від вболівальника. Що для вас означає футбол? Трьома словами. Життя. Ну, навіть одним. Одним словом. Так. Це життя. Коли в топ-лігу? Цікаве питання. Усе всьому час, да? Тому не будемо Загадувати наперед, так. Традиційні запитання від болівальників. Реал чи Барса? Барса. Чому? Ну, подобається команда, стиль команди. Це ще команда. Барса Гвардіоли? Так, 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 так. Тобто Месі чи Роналдо, я так розумію. Без шансів. Скажи мені, ти вважаєш Месі отримав золотий м'яч заслуговано цього сезону? Ну, завжди цього заслуговано. Просто тому, що ти вболівальник Барса? Ну, він доказує своєю грою. Ну, звісно, там був період, коли ковід, так, був там Роберт Левандовський, да. І усі писали, що він повинен, ну, не знаю. Наступне запитання від вболівальника «Динамо Київ». Опиши свій страх і емоції, коли виходив на поле футболці київського «Динамо» вперше. Як ти поборов цей страх? Ну, вперше добивав Фенербахче. Це були дуже важливі 15 хвилин, тоді пам'ятаю. Я вийшов з мислю, нам треба тільки перемога, і все, зроблю все, щоб ми перемогли. І, звісно, було хвилювання велике, тому що і стадіон там дуже великий, дуже багато людей було, він був заповнений. Тому але добре, що ось ці позитивні емоції після гри не зупинялись на 2 дні ще, напевно. Ти казав наступного ранку, що ту ніч ти не спав після, так, після не спав. Перемоги. Взагалі? Дуже важко було засинати. Круто. Це, мабуть, один з найпам'ятніших моментів твого так, життя. Так, звісно, це був і дебют, і гольова передача, і вихід наступний раунд. Усе зразу. Багато б віддав, щоб знову пережити цей момент? Ну, цей момент вже пережили, треба рухатися далі. І шукати наступне. Тому, так, да, хочеться, щоб побільше таких було моментів. Чи хотів би ти грати в Ла-Лізі, наприклад, за Жирону? Питання від болівальника. Ну, зараз я граю з Динамо, тому я не знаю, подивимось, як буде далі. Дуже коректна, правильна відповідь. Хто у роздягальні найвеселіший, окрім Жори Бущина? Хто найвідповідальніший? Це Дуба теж, Жори, вони разом. Та багато хлопців, не можна сказати, що тільки там один. Багато там хлопців, і Саня Андаєвський, і Коля. Ти більше, який твій статус в колективі? Ти більш тихоня, чи такий весельчак, який також може підтравити, може задати темп, настрій? Настрій є кому задавати, тому я, напевно, так, більше як тихоня. З ким ти найбільше спілкуєшся в Динамо?
З Владом Супраго і Русланом Нечет. Я думаю, що є якісь певні історії, моменти з власного футбольного життя у вас, чи то в роздягальні, чи то під час тренувального процесу, про які можна розповісти? Це такі, щоб можна було розповісти, давайте без цього. Добре. Чи вмієш грати в баскетбол? Як ставишся до нього? Та не, ну як, це класний вид спорту, але не дуже він мені заходить, тому а ніколи я не хотів? не слідкую за ним і не граю в нього. Ну, от у Києві, окрім футболу, є хокей, да? Київський Сокіл, який побратим київського Динамо. Є київський, був київський будівельник, зараз є футбольний баскетбольний клуб «Київбаскет». Чи не має бажання там сходити, подивитися, як твої колеги-спортсмени грають у трохи в інших видах спорту? Це, звісно, є підтримати хлопців, тому і побачити, як воно це наживу грає, так, в баскетбол і хокей. Це круто. Якщо не говорити про футбол, ти казав, що у тебе улюблений вид спорту теніс. Ще щось дивишся? Ні, футбол. Футбол? 24 на 7. Серйозно? Ну, це, напевно, так. Ну, футбол, багато ж футболу, да? Зараз і Ліга чемпіонів. От скільки матчів на тиждень ти дивишся? Якщо не брати київське Динамо? Ну, напевно, більш слідкую там за Барсою, коли грає Мілан, Манчестер Юнайтед, ну, такі команди. За Мілан боліваєш, так? В Італії, так. Класно. Манчестер Юнайтед в Англії, так розумію. Твоє хобі – це PlayStation, це телевізор, це відпочинок, сон? Ну, в мене PlayStation стоїть, але я в нього не граю. Чого? Не подобається? Та не, немає якогось часу. Завжди десь з друзями відпочиваємо, спілкуємось, тому. Угу. Який шлях ви подавали, щоб стати гравцем Динамо? Чи тяжко взагалі грати у професійний футбол? Це наймолодший вболівальник наш питає. От яку пораду ти можеш йому дати? Що можна зробити для того, щоб стати професійним гравцем київського Динамо? Що треба робити? Вірити у себе. Так. І багато працювати. Можна привіт від Кості Вівчаренка? Так, привіт. В якому футбольному клубі ти хотів би грати після славетної кар'єри в Динамо Київ? Це, як я назвав, за такі клуби, які вболіваю, там Мілан. Ну, топ-клуби, звісно. Це мрія. Мілан, Манчестер Юнайтед, Барса. Я так розумію, що тоді в фіналі ти не за Ман-Сіті вболівав. Ліги чемпіонів, якщо ти фанат Манчестер Юнайтед. Коли? У фіналі Ліги чемпіонів. Ти ж кажеш, що ти з Манчестер Юнайтед вболіваєш, я так розумію, що Ман-Сіті ти не підтримував в цьому фіналі. Ні. Добре. Але Ман-Сіті – це топ-тім. Хто найкращий гравець з Динамо, окрім тебе? Питання глядача, це не моя думка. Це вся команда. Напевно, Андрій Єрмоленко, він легенда. Дуже приємно зараз спостерігати за колективом, тому що хороший настрій, і, в принципі, немає конкретних якихось компашок. Весь колектив разом жартує, разом відпочиваєте. От давно такого не було? Чи завжди в Динамо як вистраюється така побудова колективу? Ну, напевно, зараз, перш за все, результати краще, ніж були в прошлому сезоні. І тому від результату відштовхуємось. Коли є результат, є атмосфера, і колектив, ну, гарний, тому. Цікаве запитання від вболівальника. Скажи, перше, що змінив Олександр Шовковський після того, як перейшов до, став головним тренером Динамо Київ? Впевненість. Ну, я можу про себе сказати. Впевненість та свободу якісь діям. Неодноразово бачив, що от Олександр Володимирович підходить особисто, дуже багато спілкується з гравцями. З тобою були такі розмови? Ну, особисто такого ні. Так, як підказ на полі, на тренуванні, так, звісно, це було. Це і мається на увазі. Тобто є контакт з головним тренером, так? Так, так, так. Найбільше, от найпопулярніша підказка, яка може бути від тренера до тебе?
спокійно та впевнено грати. Грати. Улюблений голкіпер. Питання від болівальника. Можливо, мається на увазі з дитинства, чи от хто топ-1 для тебе? Це не знаю, мені дуже подобається Тер Штеген, його гра ногами, передачі. Напевно, пускай буде це Тер Штеген. Чи вболівав з Динамо з самого дитинства? Які твої найулюбленіші клуби, ми вже говорили? Чи вболівав за Динамо з дитинства? Це питання від вболівальника. З дитинства? Ну, не можу сказати, що я там за когось в дитинстві вболював там, в чемпіонаті України. Але, звісно, я слідкував за Динамо. Але ну, так сильно, щоб вболівати, то, напевно, ні за кого так не вболював. Чому номер 2? Питання з чату. Чому номер 2? Та якось так грав в збірній, там забив 2 голи і вирішив в Динамо взяти другий номер. Якби не були футболістом, ким були б? Навіть не думав про це. Взагалі не було і мислі. Тому футбол, тільки футбол. А чи думав, ким будеш після того, як закінчиш футбольну кар'єру? Зрозуміло, що зарано, проте все ж таки. Ще, напевно, ні, тому що молодий. Ти бачиш себе тренером чи футбольним функціонером? Іноді я задавався собі таке питання, але не готовий відповісти на нього. А яке місто ти б обрав для життя після того, як закінчиш футбольну кар'єру? Повернешся до рідної Одеси чи все-таки Київ? Напевно, це Київ. Все ж таки? Так, так, так. Якось звик до Києва, все рідне якось, тому... Ну, за 10 років це вже другий дім, мабуть. Так, так, так. Майже половина життя. Може, і так. Дуже подобається Київ. Що допомагає лишатися емоційно в грі під час повітряних тривог і паузах в матчах? Ну, це дуже важко. От останню гру, коли ми сиділи 1,5 години, і потім виходити, ну, треба розбігатись, продихатись треба. Ну, дуже важко, але ми нічого не можемо зараз зробити, тому що дуже гарні в нас сусіди, і граємо так, як є. От що ви робите в роздягальні ці 1,5 години, от, наприклад, якщо брати ту ж саму Олександрію. Що ви робили в роздягальні? Як відбувався цей момент в підтрибуному приміщенні? Сиділи в роздягальні, тренер щось підказував, якісь помилки, щоб виправляли. Так ждали, поки закінчиться відповідна тривога. Тобто там хтось телефоном, хтось спілкується? Ну, в телефоні, напевно, ні. А так спілкуємось, так. Да. Куди інвестуєте кошти? Чи займаєтесь інвестиціями взагалі? Бізнес-питання. Пускай це при мені залишиться. Чи є в тебе дівчина? Запитання від дівчачої половини нашої аудиторії. Ну, дівчина, напевно, є. Це як, напевно? Ну, це є. А, то зрозуміло. Тоді не будемо питати, яка в тебе дівчина мрії. Костянтине, запитання таке. Яке питання ти сам собі поставив під час сьогоднішнього ефіру? Яке питання? Яке питання, так. Да. Сам себе би спитав. Що можеш ще зробити, щоб досягти ще більшого рівня? Яка буде відповідь? Працювати і вірити в себе. Те, що ти порадив нашому молодшому вболівальнику. Останнє запитання. Зможеш назвати свою символічну збірну по позиціях? З світу чи... Да, з улюблених гравців, чи хто подобається найбільше? Так. Давай спробуємо. Ну, напевно, Вітря Тер Штегена зараз поставив. Угу. Зліва... Мальдіні. Справа кого?
справа, справа Кафу. Угу. В центрі Канаваро. Так. І Неста. Так. Цікаво, цікаво. В центрі, напевно, Зідан. І Брошко. Зідан і Брошко. Хороша зв'язка була б, як на мене. Ін'єста. І Чаві. І хто? Чаві? Ну, Хаві. Чаві. А нападника ти назвав? Та ще нападника. Нападник ні. Ще тільки півзахисники. Так, їдемо далі. Я записую. Ну, Кріштіану Роналду. Так. Зліва, справа Месі і попереду. Це багато, навіть не знаю, багато топових нападників. Андрій Шевченко. Ну, Андрій Шевченко, так, я з того Мілана, так? Так, я так, зрозумів твою думку. Його прайм, так. Декілька дуже цікавих запитань в останній момент поставили наші вболівальники, не можу не озвучити. Яка найулюбленіша шкідлива їжа для тебе? Бургери. Любиш прямо? Так, так. Макдональдс? Так. Да. Є якийсь заклад, де тебе в якомусь фастфуді можна зустріти в Києві? Не буду відкривати тайну, щоб потім не іскав. Щоб потім тренерський штаб туди не зайшов, случайно. Чи мрієш у майбутньому стати капітаном Динамо? Та не думав. Не знаю. Час покаже. Кого вважаєш найсильнішим футболістом на своїй позиції в Україні та світі? В Україні та світі? Це багато було топових захисників. Не знаю, дуже важко виділити когось одного. Ти і Роберто Карлос, і Мальдіні, стоп, тому не знаю. Пускай буде там Мальдіні зараз, ну пускай Роберто Карлос був. Роберто Карлос. Да. Костя, дуже дякую тобі за твій час. Сподіваюся, що не сильно тебе багато сьогодні мучили, що тобі було трошки цікавенько. Шановні друзі, хочу нагадати, що в закріпленому коментарі нашої трансляції є посилання з бонусом від нашого партнера компанії VBET в 2500 гривень. А я ж дякую вам за цю трансляцію. Дякую тобі, Костян. Дякую вам. Підписуйтесь на YouTube-канал в Динамо, ставте лайки і чекайте на наступні ефіри. Слава Україні! Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно. І коли є кураж. Я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine. Об'єднані футболом. Разом сильніші.